завершуючи свій виступ, я хочу зараз представити колектив, який є одним з найкращих в Івано-Франківській області. Це село, славне Покутське село Белилуя Снятинського району. Приїжджають багато людей на свято Милан. Приїжджають, щоб подивитися на цей колектив. Культура, мистецтво, наші щедрівки, колядки, наші звичаї, традиції – це те, що нас об'єднує. Вони передаються з покоління в покоління. І так буде вічно. Нехай разом з нашими колядками, нашими щедрівками, які сьогодні пролунають тут, на Майдані, на головній сцені України, прийде до нас Боже благословення. І нехай Господь Бог допоможе нам у нашій боротьбі проти режиму. Слава Україні! Дякуємо! Отже, шановне товариство, бачу навіть і прапор є, Белилуя, так? Десь там є, але дивлюся, що нас так зібралося багато, що знову вимушений вас просити про те, щоб ви прапори трішки так... Так, добрий вечір, шановні друзі, Анатолій, це з вами Анатолій, я знову з вами. Так, зараз, наскільки я розумію, у нас будуть колядки, але колядок, я думаю, вже слухали ми багато. Я пропоную вам поговорити саме про ті закони, які сьогодні були прийняті в Верховній Раді, та які про які всі говорять. Відразу хочу попередити, що я трошки стомлений, тому, можливо, іноді трошки приговорити. Вибачайте. Довелося все-таки витратити свій час замість того, щоб поспати, ознайомитися саме з тими документами, які сьогодні так блискавично приймала Верховна Рада. Я пропоную вам, поки будуть пісні та танці, трошки приглушу звук зі сцени, та ми з вами поговоримо саме про ті закони, які приймалися сьогодні в Верховній Раді. Як ми знаємо, всі говорили про прийняття бюджету, про якісь інші закони, мова не йшлася. Але ось я вам повідомляю про загальні характеристики та основні положення саме того, що було прийнято. Ну, трошки інформація нудна, але я вважаю, що ви повинні її почути. Тобто, зберіться, будь ласка, з терпінням та послухайте. Проєкт закону передбачає внесення змін. Це ми говоримо ще про проєкт закону, а зараз вже, ну, ще поки що це можна вважати проєкт закону, поки він не підписаний Віктором Федоровичем. Тобто, проєкт закону передбачає внесення змін до наступних законодавчих актів, що регулюють дані сфери відносин, а саме, Закон України про судоустрій і статус суддів, Закон України про державний захист працівників суду і правоохоронних органів, Кодекс України про адміністративні правопорушення, Кримінально-процесуальний кодекс України, Цивільний процесуальний кодекс України, Господарський процесуальний кодекс України, Кодекс адміністративного судочинства України, Кримінальний кодекс України, Податковий кодекс України, Закон України про Національну раду України з питань телебачення і радіомовлення, Закон України про телекомунікації, Закон України про інформаційні агентства, Закон України про громадські об'єднання, Закон України про прокуратуру, Закон України про міліцію, Закон України про Службу безпеки України, Закон України про захист інформації в інформаційно-телекомунікаційних системах, Закон України про Державну службу спеціального зв'язку та захисту інформації, Закон України про виконавче провадження, Закон України про ліцензування певних видів господарської діяльності, Закон України про свободу слова, совісті та релігійні організації. Ось саме ці закони сьогодні було внесено поправки. Зараз для того, щоб вас не навантажувати, дамо декілька хвилин перепочити, ну і ми пройдемося по декільком з них.
Тут мені підказують, що знову якийсь бунт нібито є в Маріїнському парку, нібито там з кимось не розрахувалися. Ну, зараз наші хлопці беруть мобільну камеру, і коли вони туди підуть і будуть з'ясовувати, що там відбувається, ви зможете все побачити в прямому ефірі. Чекаємо, я вам повідомлю, коли вони там будуть. Почнемо аналізувати ті законопроекти, давайте все-таки мені приємніше називати законопроект, який сьогодні був проголосований в Верховній Раді. Задійсно, буду вам по черзі зачитувати деякі ось саме такі його цікаві моменти. Тобто, один з них – здійснення особою, яка керує транспортним засобом руху у колонах в складі більше 5 транспортних засобів без узгодження умов та порядку руху з відповідним підрозділом Міністерства внутрішніх справ України, що забезпечує безпеку дорожнього руху, що спричинило створення перешкод для дорожнього руху, тягнуть за собою накладення штрафу від 40 до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або позбавлення права керування транспортним засобом на строк від 1 до 2 років з оплатним вилученням транспортного засобу у його власника чи без такого. Одне з дуже цікавих нововведень. Тобто, якщо ми з друзями зберемося десь поїхати на природу, на шашлики, але це буде 5 машин, то у нас зможуть їх відібрати. Так, продивляємось далі. Зараз я вам ще дещо повідомлю. Далі стаття 185, чого саме, чесно кажучи, неважливо, як називати, зараз, секундочку, стаття 185, Кодексу України про адміністративні правопорушення. Порушення встановленого, я прошу мені зараз не телефонувати, я все одно не зможу відповідати, зараз відповім на цей телефонний дзвінок.
прошу вас не телефонувати зараз мені, я тут сам на камері, не мав кому трубку піднімати, крім мене, тому я не буду піднімати трубку поки що. Далі. Стаття 180, повертаємося до Кодексу України про адміністративні правопорушення. Порушення встановленого порядку організації або проведення зборів, мітингів, вуличних походів і демонстрацій і їх учасникам, в тому числі біля органів державної влади, місцевого самоврядування, установ, підприємств, організацій, житла чи іншого володіння осіб, тягне за собою накладення штрафу від 100 до 200 неоподаткованих мінімум доходів громадян або адміністративний арешт на строк до 10 діб. До 10 діб. Участь у зборах, мітингу, вуличному поході, демонстрації, іншому масовому заході, у масці, шоломі або з використанням інших засобів чи способів маскування з метою уникнення ідентифікації особи або наявності особи, яка бере участь у такому заході, відкритого вогню, піротехнічних засобів, освітлювальних, сигнальних або імітаційних зброї, спеціальних засобів самооборони, заряджених речовинами сльозоточивих та дратівної дії, ну і так далі. Тут перелік дуже великий. Але навіть було, як я тільки що згадав, тобто, якщо ви будете йти з ліхтариком, це вже буде розцінено як правопорушення. Це є, можна бути, це є, тут вказано освітлювальний, сигнальний, імітаційний. Тобто, ліхтарики не можна з собою буде брати навіть ось на якісь заходи. Дуже особисто для мене, як для користувача інтернету, дуже цікава стаття Кодексу України про адміністративне порушення, а саме 188 частина 7 неї. Ні, 188, так, пункт 7, неважливо, коротше кажучи, зачитую. Невиконання законних вимог Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері зв'язку та інформатизації щодо усунення порушень законодавства про телекомунікації, поштовий зв'язок та радіочастотний ресурс України або рішень щодо обмеження чи поновлення доступу абонентів-операторів телекомунікацій до ресурсів мережі інтернет або ненадання їм документів та інформації, необхідних для здійснення державного нагляду, тягне за собою теж відповідний штраф від 200 до 400 неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Зараз ми трошки, я вам декілька цікавих моментів до змін саме до Кримінального кодексу України зачитаю. Так, перше, публічні заклики до насильницької зміни чи повалення конституційного ладу або до захоплення державної влади, а також розповсюдження матеріалів із закликами до вчинення таких дій караються обмеженням волі на строк до 5 років або позбавленням волі на той самий строк. Дії, передбаченої частиною 2 цієї статті, вчинені особою, яка є представником влади, або повторно, або організованою групою, або з використанням засобів масової інформації, карається позбавленням волі на строк від 3 до 7 років. Згідно цієї зміни до Кримінального кодексу України, ну, я думаю, що всі, хто виступав принаймні зі сцени, вже собі отримали потенційний термін, повторюю, на строк від 3 до 7 років. О, ось моя одна з найулюбленіших поправок саме до Кримінального кодексу України. Прошу звернути увагу саме тролів, яких я оберігав, як міг, від того, щоб вони не потрапили під дію саме цієї поправки. Екстремістська діяльність. Виготовлення, зберігання з метою збуту чи розповсюдження, а також збут чи розповсюдження екстремістських матеріалів, в тому числі через засоби масової інформації, мережу Інтернет, соціальні інтернет-мережі, використання чи демонстрування екстремістських матеріалів перед масовими зібраннями людей, в тому числі на зборах, мітингах, вуличних походах, демонстраціях, публічні висловлювання чи заклики екстремістського характеру, а також фінансування зазначених дій або інше сприяння їх організації чи здійсненню, в тому числі шляхом надання інформаційних послуг, грошових коштів, нерухомості, навчальної, поліграфічної чи матеріально-технічної бази, телефонного, факсимільного чи інших видів зв'язку за відсутність ознак більш тяжкого злочину, тягнуть за собою накладення штрафу від 200 до 800 неподаткових мінімумів доходів громадян з конфіскацією екстремістських матеріалів. Ті самі дії, вчинені повторно, караються штрафом від 1 до 3 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеженням волі на строк до 3 років, або позбавленням волі на той самий строк з конфіскацією екстремістських матеріалів. Тут ще дуже багато, що саме про Інтернет, але я вам зачитав саме основне. Тобто, фактично, зайшовши на вашу сторінку в Фейсбуці, в Однокласниці, ВКонтакті, якщо там буде... А, тут, до речі, поки що я ще десь я бачив... Але, мабуть, не тут, тому що дуже багато інформації за день. До речі, я сьогодні ще не спав. Тут не вточнюється, що таке саме екстремістська діяльність. Шановні наші слухачі, попереджаю вас, перегляньте, будь ласка, свої всі сторінки. Тому що, якщо ви на своїй сторінці щось розмістили, те, що не сподобається слідчому, він може вас звинуватити в екстремістській діяльності. А так, якщо ви це розмістили або схожий матеріал вдруге, то ви отримуєте штраф від 1 до 3 тисяч неоподаткованих мінімумів. Тобто від 17 тисяч гривень до 54. Дякую за увагу, тролі, будьте обережні. Лена Юкрин, до чого це зачитування? Якщо ти зараз напишеш щось на кшталт заклику до повалення, скажімо так, президента України, або будь-кого, ну, з представників влади, міністра, там, я не знаю, свого якогось там мера, можливо, чи ще когось, це може бути розчинено як екстремістська діяльність. І ти заплатиш штрафу мінімум там 17 тисяч гривень.
Шановні тролі, спеціально для вас. Наклеп. Наклеп, тобто умисне поширення завідомо недостовірних відомостей, що гамблять честь і гідність іншої особи, карається штрафом до 50 неоподаткованих мінімум доходів громадян або громадськими роботами на строк до 200 годин або виправними роботами на строк до 1 року. Наклеп у творі, що публічно демонструється в таких засобах масової інформації або в мережі інтернет, а так само вчинений особою раніше судимою за наклеп, карається штрафом від 50 до 300 неоподаткованих мінімум доходів громадян або громадськими роботами на строк від 150 до 240 годин або виправними роботами на строк до 1 року. Наклеп, поєднаний з обвинуваченням у вчиненні тяжкого чи особливо тяжкого злочину, карається виправними роботами на строк від 1 до 2 років або обмеженим волям на строк до 2 років. Тобто сьогодні всіх тролів України, ну, вірніше, не сьогодні, а після того, як підпишеться цей закон, якщо він, звичайно, підпишеться. Всіх, хто, ну, що таке наклеп? Теж я не дуже зрозумію. А, умисне поширення завідомо недостовірних відомостей, що ганблять честь і гідність іншої особи. Ви можете отримати 2 роки. Вас чекають біля намету Кременчук. По-моєму, він там, так? Мук, ти пишеш троль, зараз ти ведучий. Я не троль. Я зараз ознайомлюю вас із основними поправками, які були внесені сьогодні в Верховній Раді до багатьох законодавчих актів та законів. Та ні, всі прекрасні роки, чудові. Так, шановне товариство, я так думаю, що ви так гарно сприймаєте наші славні, нашу славну маланку, вертепи, що можна пускати в хату ще. Можна? От, бо вони додають, я вам скажу, не просто енергію, вони очищають від нечисті. Є таке повір'я. Тому треба обов'язково пускати хам. Оце їхали до Межигір'я, а він їх не пустив. Получається, це ж гріх вони. О, вже прийшов, Боже, ви звідти. Звідти. Зверного на дітичів. Зверена. Одразу попереджаю, я сьогодні узурпую владу біля мікрофону. Якщо хтось хоче слухати сцену, якщо буде щось відбуватися цікаве на сцені, я перемкну. Вертепи мені вже набридло дивитися, я їх дивлюся вже, ну, 2 тижні точно тут, з нового року. І не хочу їх поки що дивитися, хочу подивитися про той закон. Хочу з вами поговорити про той закон, під дію якого, принаймні, ті, хто громадяни України, точно потрапляють. Христос перерождає! Слава Україні! Слава усім, хто сьогодні тут захищає батьківщину! Слава! Всім, хто терпить сьогодні! Стаття 341. Захоплення державних або громадських будівель чи споруд. Захоплення будівель чи споруд, що забезпечують діяльність органів державної влади, органів місцевого самоврядування, об'єднань громадян з метою незаконного користування ними або перешкоджання нормальній роботі підприємств, установ, організацій, караються обмеженням волі на строк від 3 до 5 років або позбавленням волі на строк від 3 до 6 років. Блокування будівель чи споруд, що забезпечують діяльність органів державної влади, органів місцевого самоврядування, об'єднань громадян з метою перешкоджання нормальній роботі підприємств, установ, організацій, караються обмеженням волі на строк до 5 років або позбавленням волі на той самий строк. Фактично, це стосується на даному етапі будівлі КМДА та будинку профспілок. Якщо закон буде підписаний, з'ясують, хто захоплював ці
будівлі. Ну і посадять їх там. Мінімальний терм, по-моєму, 3 роки. Так, від 3 років. Світлана 800, так подайте закон і попадає любой. Ну нарешті ви починаєте розуміти, про що йде мова. Я вам зараз надаю тільки факти, а ви робіть висновки самі. І будь ласка, не телефонуйте мені, я вас прошу.